Комбікормовий завод ЗРК 1,5 продуктивністю до 1,5 тони за годину задовольнить ваші потреби у виготовленні власного розсипного комбікорму. Потрібен гранульований корм? Без проблем. Артмаш запропонує шнек, гранулятор, охолоджувач, загалом усе, що потрібно для закриття ваших потреб. Отже, характеристики ЗРК 1,5. Пневмоподрібнювач потужністю 22 кВт. Змішувач горизонтального типу потужністю 7,5 кВт з аспіраційною системою, вагами, програмним забезпеченням та введення та відслідковування ваших рецептів комбікорму. При потребі додаємо автоматизовану систему подачі олію в бункер змішувача. Давайте детальніше розглянемо це обладнання. Роторний подрібнювач на 22 кВт. Реальна продуктивність до 2 тонн на годину залежно від сировини. Робочі органи зроблені з антиабразивної сталі «Хардокс», що забезпечує довготривалу роботу обладнання. Сталь «Хардокс» – це високоміцний та зносостійкий матеріал, який створений для використання в умовах сильного зношування через механічне тертя. Для подачі зерна на подрібнення можна використовувати як бункер-накопичувач, так і пилосос. Пилосос може забирати зерно на відстані від 20 метрів від робарки. Подрібнювач може працювати з зерном, соєю, пластівцями шроту та іншими інгредієнтами. Подрібнена сировина направляється у змішувач корму на 1000 кг об'ємом 2 метри кубічних з мотором 7,5 кВт. Змішувач є горизонтальним з мінімально сліпими зонами, що дає можливість максимально якісно вимішати комбікорм. Змішувач обладнаний програмним забезпеченням та вагами, що дозволяє вводити рецептуру комбікорму відповідно до ваших завдань. Можна працювати з 7 рецептами та 9 інгредієнтами до кожного з них. Система аспірації дозволяє покращити санітарно-гігієнічні умови праці оператора та підвищити продуктивність подрібнення. Вивантаження готового розсипного комбікорму проходить через шибер з електроприводом, яким оператор керує за допомогою пульту. Весь процес займає 5 хвилин. 10 років на ринку, сертифікати безпеки Європейського Союзу, запчастини, сервісне обслуговування. Це все про Артмаш. Гарантія на обладнання – 1 рік. Наші менеджери підбирають варіант комплектації заводу розсипних комбікормів під потреби замовника. Залишайте заявку для отримання детальної пропозиції.